реванш недемократичних сил, яким нас так лякали, не відбувся. І я ще раз хочу подякувати відповідальність вибору українського народу, який зараз підтримав демократичні сили, підтримав реформи. Причому в цій позиції не відбувся і розкол України, який багато хто передрікав. Зазнала краху спроба Росії створити всередині п'яту проросійську колону, яка також не відбулася. І якщо ви спитаєте мене, це головне досягнення цих виборів. Мені здається, що український народ, українське суспільство, українська держава цими виборами вже перейшла Рубікон. І повернення до минулого не може бути. Які завдання зараз стоять перед місцевою владою, яка сформована або буде сформована внаслідок цих виборів? Одне – сформувати всередині місцевих рад проукраїнські коаліції, які не дозволять дестабілізувати ситуацію всередині і реалізувати план агресора. Чому це так важливо? Не лише тому, що ми маємо забезпечити стабільність, реформи і проукраїнськість, соборність України, якщо хочете, але і тому, що значна частина повноважень вже передана територіальним громадам в рамках моєї програми децентралізації, зокрема фінансовий компонент, і значна частина буде передана після голосування змін до Конституції. І на сьогоднішній день ми просто маємо забезпечити відповідальний і консолідований підхід політичних сил. Я думаю, що вибори, що проведені, дають нам для цього серйозні підстави.